або не знайдуть газові станції, яка там потужність її? Чи вистачає, вистачає? Ні, цієї потужності для нас не вистачить. Значить, біогазовий комплекс, він також з двох черг. Щоб не вести пусті в одне місце, щоб там не скаплювати дуже багато, зробили два буде біогаза. Зараз перша черга, кожен по 10 МВт. Але воно розглядається як 1,20 МВт. Цього потужності нам не вистачить. І крім того, ну, в країні у нас існують законодавчі норми, ми її собі забрати не можемо. Ми маємо спочатку передати енергоринок, а потім нам обленергою назад. Ну, така ситуація на сьогоднішній день. От. Проєкт 25 мільйонів євро коштує, ну, в розмірі з птахофабрикою, то це якби не сильно багато. Якщо птахофабрика 750 і 300, мільярд 50, то 25. Ну, там. Заїдемо там по дорозі, заїдемо, побачите, які ще питання.